12 чартерних рейсів з паломниками-хасидами з Ізраїлю, які традиційно святкують єврейський Новий рік. Рош Хашана в місті Умань на могилі Цадика Нахмана приїдуть в міжнародний аеропорт Вінниці. Загалом очікують близько 1500 паломників. Дати прибуття 25-26 вересня. А ось повертатимуться гості з Ізраїлю додому через Вінницький аеропорт 2-3 жовтня. Разом з тим, прибуття хасидів можливе під час регулярних рейсів між Тель-Авівом і Вінницею. З огляду на візит хасидів і задля їхньої безпеки на території аеропорту посилюють заходи безпеки, залучаються додаткові сили з прикордонної служби та патрульної поліції.